Яке ти майбутнє? Півлюдства солдати? Бодай же цього півсирідства не відати. Чи ми забуваємо, як вчились ставати, руками схопившись, за милиці дідові? Невже нашим дітям судилися бомби і литі на виріст сорочечки цинкові? Півлюдства стоїть у петлицях і ромбах, зарепнутим склом і сухими барвінками. Чи будемо жити? Чи знову потроху історія голить народам потилиці? Яке ти майбутнє? Космічна епоха стоїть у шинелі на дідових милицях.